Українська література. Франко Тарас Шевченко – це видатні фігури. Також Леся Українка, Костенко Ліна. Вчимо літературу України. Дорогі одинадцятикласники, вітаю вас на уроці української літератури. Мене звати Анастасія Євдокимова. І тема нашого уроку – література елітарна та масова. На минулому уроці ми розпочали розмову про сучукрліт, або ж сучасну українську літературу. І сьогодні ми цю розмову продовжимо. Нагадаю, що 1985 року сталося відразу декілька подій. З одного боку, це перебудова, як якась історична передумова для змін. З іншого боку, це смерть Василя Стуса. Важлива дата, адже саме від неї починається, на думку окремих літературознавців, відлік найновішої української літератури. А також ми пригадуємо, що 1985 року з'явилась група «Бу-ба-бу» – «Бурлеск», «Балаган», «Буфонада». У її складі були Юрій Андрухович, Олександр Ірванець та Віктор Неборак. Такі собі хулігани в літературі, які влаштовували поетичні перформанси, різні літературні вечори, які працювали у напрямку постмодернізм. Також ми говорили про творчість Оксани Забужко та про Юрія Іздрика, письменника, який створив літературний журнал «Четвер». Журнал, який змінив і значною мірою розвинув те, що відбувалось тоді в сучасній літературі, адже всі автори мріяли надрукуватись в цьому передовому виданні. Журнал «Четвер» виходив у місті Івано-Франківськ. І, власне, з містом Івано-Франківськ пов'язане ще одне явище в українській літературі – станіславський феномен. Місто Станіслав, або ж Івано-Франківськ, подарувало українській літературі багатьох письменників. До цієї групи івано-франківських авторів належать, зокрема, Юрій Андрухович, про якого ми вже згадували, Тарас Прохасько, Галина Петросеняк, Володимир Єшкілєв та інші. Всіх цих авторів поєднує дещо особливе, дещо властиве їхній творчості. Вони всі так чи інакше в своїх творах ностальгують за імперією, але не за тією радянською, за Союзом. Ні, вони ностальгують за Австро-Угорською імперією, попри те, що жоден з них, звісно ж, її не застав, вони не пам'ятають цього початку ХХ століття, однак воно їх манить, як якесь інакше життя, альтернативне життя, в якому вони би мріяли, аби ця частина України залишалась під впливами імперії, з можливостями імперії. Зокрема, варто згадати про Тараса Прохаська. Він – цьогорічний лауреат найпрестижнішої, найбільшої державної нагороди Шевченківської премії. Він – автор прози, зокрема, ми згадаємо про його прозовий текст «Непрості», який з'явився 2002 року і увійшов в канон української літератури. Він – автор есеїв, тобто невеликих за обсягом текстів, яких автор розглядає певну проблему. Прохасько за освітою ботанік, і він сприймає весь світ навколо через рослини. Прохаська легко можна зустріти в центрі Івано-Франківська, познайомитись, привітатись, розпитати, як в нього справи, адже він надзвичайно відкрита людина. Окрім того, він ще й дитячий письменник, автор книжок про кротів. Я би хотіла розповісти про роман «Непрості». Це роман, дія якого відбувається в такому собі вигаданому містечку Ялівець на початку ХХ століття. І це містечко десь на Івано-Франківщині. Це надзвичайно прогресивне місто. Розвинутий курорт, на який приїжджають туристи, де багато кінотеатрів і показують фільми, де живуть надзвичайно цікаві постаті. Зокрема, Франц, його дочка Анна, Себастьян, який закоханий в Анну, і Анна в цьому романі не одна. Вони поступово змінюються, за другою Анною з'являється третя, за третьою четверта. І розгортається це все на тлі гір і співпраці з непростими. Непрості – це такі собі чарівники, мольфари. Ті, хто вміють і знають, як достукатись до тварин, як відкрити
таємниці окремих рослин. Ті, хто керують природою. До непростих приходить Анна за порадами, приходить Себастьян, приходить Франц. Але найцікавіше, що цей текст складається з багатьох невеличких уривків. Тобто ви можете розгорнути книжку на будь-якій сторінці і поринути в нього. Ви можете пірнути і етап за етапом, крок за кроком, щоразу відкривати для себе щось нове про цю світобудову. Адже як Анна пізнавала особливості фотосинтезу, як вона відкривала для себе рух сонця чи струмка, так і ми можемо відкривати для себе природу в цьому тексті. Важливо сказати, що саме за цим текстом була поставлена перша у світі сонопера. Так, опера, яка тривала 6 годин всю ніч, там були музиканти, там був Тарас Прохасько, який читав уривки з тексту, а також аудиторія. Аудиторія на матрацах, яка засинала і прокидалась. І, власне, своєю незвичайною внутрішньою динамікою, коли лунає один інструмент або декілька, коли починає співати хор, коли стукає друкарська машинка Тараса Прохаська або він начитує свій текст, на цьому будується магія. Давайте подивимось епізод про те, як відбувалась підготовка до цієї сонопери. До сонопери непрості. Важливо зазначити, що її автори, композитори Ілля Розумейко та Роман Григорів також цьогоріч стали лауреатами Шевченківської премії. Ми задумали оперу непрості ще у 2012 році, і Тарас нам навіть дав дозвіл її писати. Ми її дуже довго писали, 4 роки. І закінчилося тим, що на Порто Франко ми знайшли потрібний формат, що це буде сонопера, що люди будуть 6 годин спати. І саме на Порто Франко ми знайшли це? Так, на Порто Франко ми зробили перформанс колискового відчуття присутності, де люди спали і 6 годин звучала тиха музика і звучав голос Тараса і його проза. І з цього народилась ідея нового формату вперше в історії світової музики сон-опера 6 годин, над якою зараз ми працюємо. Ще одна книжка Тараса Прохаська, на яку варто звернути увагу, це його крайня збірка есеїстики. Так, але. Так, це нібито збірка історій звичайних, побутових, про світ навколо, розмірковувань автора про світобудову, але не все так просто. Саме за цю збірку, та й за сукупність творчості загалом, Тарас Прохасько отримав Шевченківську премію. А есеїстика «Так, але» була відзначена різними літературними преміями України за 2019 рік. Якщо вас зацікавив світ Івано-Франківщини 90-х, світ міста, де працювали різні українські письменники, художники, де відбувались незвичайні музичні рухи, де значною мірою народжувалось українське мистецтво, то я раджу вам почитати книжку репортажів Олега Криштопа «Ліхія 90-ті. Станіславський феномен». Там розкрито багато секретів міста в 90-х. І про релігію, і про владу, і про різні бандитські перипетії. А також сам Тарас Прохасько розповів чимало історій про їхнє життя і побут Франківська того періоду. Більше про українську репортажистику ми поговоримо на прикінцевому уроці. Тож, середина 90-х. І від середини 90-х аж до сьогодні ми говоримо про таких собі два напрямки. З одного боку це традиційні цінності, а з іншого боку це якісь нові, західні. Про західні цінності. До текстів, які оповідають про вічне, добре і, власне, мають велику популярність серед аудиторії, є Марія Матіос, Солодка Даруся та Мирослав Дочинець, Вічник. Тексти, які дуже любить і поважає старше покоління. Тоді, як молодшому, безумовно, цікавіші якісь нові цінності. Як народились ці нові цінності? Тоді, в 90-х, прозаїки очікували, що розвалиться велика імперія і почнеться якесь нове, вільне життя. Будуть відкриті архіви, буде доступ до тієї літератури, яка раніше була заборонена. Частина літератури приїде з-за кордону або повернеться, як, наприклад, видавництво «Смолоскип». Але вони зрозуміли певної миті, що ми цю незалежність програли. Ми, інтелектуали, опинились в певний момент меншості, коли владу між собою поділили ті ж політичні партійні еліти. І
мрія про вільні 90-ті не трапилась. Так і з'являються тексти Юрія Андруховича «Рекреації» та Оксани Забушко «Польові дослідження з українського сексу», про які ми згадували минулого разу. З'являються нові ідеї, проєвропейські. З'являється потреба бути в контексті європейської літератури. В нульових, тобто 2000-х, ми говоримо про появу нового покоління прозаїків. Тих, хто спирались на автобіографізм, прагнули переповідати свої досвіди. Щоденні досвіди, які насправді проживає кожен з нас. Куди вони ходили, з ким вони гуляли, як вони засинали і прокидались. І чомусь вони вважали, що цими досвідами ділитись цікаво. А також вони прагнули відкрити місто. Але ж про відкрите місто ми говорили ще в першому семестрі 11 класу. Ми говорили про футуристів, як Михайло Семенко чи Геош Крупій, які бачили трамваї, парові машини, дими підприємств, і їх це заворожувало. І в них з'являлись ці тексти, в яких вони намагались промацати, відчути нерв цього міста. Так само ми говорили про Валер'яна Підмогильного і його текст про місто. Коли Степан Радченко ходить вулицями Києва, ми розуміємо, що це місто оживає. Звісно, це смішно говорити про те, що двотисячники раптом відкрили місто нове, але вони повернулись до цього осмислення, чим є місто навколо них тут і зараз. Серед такої літератури про ці девіантні автобіографічні досвіди варто згадати Ірену Карпу, «Добло і зло», а також багато інших прозових цих таких підліткових бандитських текстів, скандальних текстів. Любка Дереша, якого всередині 2000-х читали всі підлітки. А також Сергія Жадана, «Депешмод». Із його «Депешмодом» кілька поколінь читачів дорослішали. Адже там йдеться про дві доби та нон-стоп подорож друзів по різних квартирах, закладах, місцях з переживанням різних нових відкриттів, досвідів, сп'янінь. Варто зазначити, що книжки, які були на попередньому слайді, та те, про що йтиметься далі, мають позначку 16+. Що вона означає? Вона передбачає, що є дорослі герої. Зокрема, в тому тін-літі, тобто в тій підлітковій літературі, про яку ми згадаємо зараз. Дорослі герої, які вирішують складні проблеми чи порушують табуйовані, тобто заборонені, неприйняті суспільством теми. Про те, про що незручно говорити. Ця позначка 16+ означає стоп. Обережно. Майте на увазі, що в цьому тексті може бути і буде обсцентна лексика. Майте на увазі, що в цьому тексті буде щось таке, що може видатись вам неприйнятним. Тож ставтесь усвідомлено до їхнього читання. Серед текстів підліткової літератури, тобто тінліт, варто згадати про Сашу Камінську та роман «Не кажи нікому», про 14-річну героїню, яка із хоумскулінгу переходить у приватну навчальну школу, і там вона стикається із насиллям, і виникає питання, чи можна про це комусь сказати, чи ні, і як вирішувати тоді свої проблеми. Іншим не менш епатажним текстом є «Зненацька дорослі» Сергія Гридіна. Можливо, ви читали раніше «Не такий» або інші тексти Гридіна. «Зненацька дорослі» розповідає про двох підлітків, про 16-річного хлопчика та його 15-річну дівчину, про це перше таке велике кохання для них обох і про те, які проблеми необхідно вирішувати, коли ви вдвох і хочете будувати стосунки, але життя вносить неочікувані корективи. Як раптом доводиться стати дорослими і приймати дорослі рішення. Оксана Сойко та «Нетутешній» розповідає про героя, якого не приймають, про такого собі аутсайдера. Аутсайдера, який шукає свої способи комунікації зі світом. А зараз ми поговоримо про масову літературу. Що таке масова література для українського книжкового ринку? Це ті видання, які були надруковані накладом понад 100 тисяч примірників. Серед таких Василь Шкляр з «Чорним вороном», романом про історичні перипетії середини ХХ століття. Це Люко Дашвар із серією жіночих романів, принаймні так їх таврують, про жіночу долю, закоханість, переживання, проблеми, українське село і тому подібне. А також Ліну Костенко,
авторку, яка все одно залишалась і досі залишається в літературному процесі, навіть попри те, що ми її вивчали, коли говорили про творчість письменників-шістдесятників. «Записки українського самошедшого» – це твір, який отримав величезний резонанс та величезну увагу не лише критиків, але й аудиторії. Це текст, який читали. Тобто все те, що купують і читають, незалежно від наповнення, це все масова література. Важливо сказати, що жанрова література – це не те саме, що масова література. Адже не кожен жанровий текст, наприклад, трилер чи фентезі, можна назвати масовим. Він все одно може бути орієнтований на вузьке читацьке коло. Його місце може бути на високій полиці. Сьогодні ми поговоримо про різні літературні жанри, адже сучасна українська література насправді розмаїта. Тож кожен може знайти для себе щось таке, що його захопить і затягне у свій світ. Якщо всередині ХХ століття ми говорили про соцреалізм, тобто про необхідність змалювати певні суспільні класи та їхнє життя і відтворити їх максимально реалістично, життя робітників чи шахтарів, то в ХХІ столітті сьогодні ми говоримо про таку тенденцію, як нацреалізм, коли з'являються наші і чужі. Є конкретне чорне і конкретне біле. Традиційно якісь НКВДисти, як в романі «Червоний», є негативними, апріорі негативними персонажами, і є якийсь свій, як от, наприклад, «Червоний», який намагається побороти цю систему, подолати її. До речі, за романом Андрія Кокотюхи «Червоний» навіть зняли фільм, який був про Каті в кінотеатрах. А сам Андрій Кокотюха – автор багатьох сценаріїв до різних українських фільмів та серіалів. Можливо, ви бачили серіал «Катерина». Він був написаний, власне, за його сценарієм. За мотивами одноіменної поеми Тараса Шевченка «Катерина». Якби ви хотіли відкрити для себе детектив, то можна розпочати, наприклад, із галицького письменника Юрія Винничука. Він також скандальний через табуйовані теми, через експерименти, через тяжіння до тієї австрійської імперії, через також ностальгію за неї, так само, як у авторів станіславівського феномену. Добрий приклад трилера – це твір Макса Кідрука «Не озирайся і мовчи» або інші його книжки. Давайте подивимось буктрейлер до цієї книжки. Що таке буктрейлер? Буктрейлер – це як трейлер до фільму. Це коротке відео, яке розкриває зміст книжки, яке дає гачки, зачіпки, яке залишає щось таке, що підштовхне вас до прочитання цієї книжки. Якісь інтриги окремі. Тож, подивімось. Уявіть, що на землі існує місце, яке ніби застигло в часі. Місце, здатне сховати будь-кого, хто прагне втекти від реальності. І уявіть, що для того, аби туди потрапити, достатньо не озиратися і мовчати. Проблема лише, що у такому місті часом з'являються речі, страшніші за те, від чого ховаєшся. «Не озирайся і мовчи» – новий роман Макса Кідрука. «Не озирайся і мовчи» – це книжка про 14-річного підлітка, який залишається в себе в будинку і заходить в ліфт. І виявляється, що якщо набрати певну комбінацію цифр в ліфті, їздити з поверха на поверх, то можна потрапити в якийсь зовсім інший світ. Але для того, аби звідти повернутись, необхідно не озиратись і мовчати. Прикладом доброго авантюрного роману може бути будь-який з творів Владислава Івченка. Це роман або
про 2014 рік та події Революції Гідності чи роман «Ноги» або ж «Найкращий сищик імперії». Тексти Владислава Івченка розповідають про сищика, імперію та набір авантюр цих незвичайних подій і цих незвичайних явищ, які йому доводиться розплутувати. Добрим прикладом фантастики, а я хочу нагадати, що в категорію фантастика входить багато жанрів, багато напрямків. Це і наукова фантастика, це і фентезі, це і трилери. Так само це містичні твори або антиутопії. Все це складає один великий пазл фантастики. Ми вже згадували з вами про одну антиутопію «Харків 1938» Олександра Єрванця. Я би хотіла назвати ще одну «Лазаурус» Світлани Тараторіної про Київ початку ХХ століття і той альтернативний дивовижний світ, який постає в ньому. Серед авторів, які пишуть тут і зараз, варто згадати також Остапа Українця. А ми пам'ятаємо, що сучасна українська література або суч «Укрліт» – це та література, яка створюється сьогодні, авторами, які творять сьогодні. І навіть якщо ці твори не про сьогоднішній день, ми пам'ятаємо, що автори – наші сучасники. Тобто це щось таке, що турбує їх, і, вірогідно, ми можемо зрозуміти, чому це має відгукнутись нам. Серед так званих жіночих романів варто назвати, напевне, найгучніший, який вийшов 2019 року. Це роман Ірени Карпи «Добрі новини з Аральського моря». Така цеглина добра. Сьогодні ми не розділяємо літературу на суто чоловічу чи суто жіночу. Адже всі тексти існують на межі. Я впевнена, що в образах чотирьох героїнь, які живуть в Парижі, і всі вони українки, які враз опинились в різних соціальних умовах в одному місті, можуть знайти для себе щось цікаве і чоловіки. Адже в них йдеться і про заробляння грошей, і про життя емігранта, і про потребу знайти своє середовище, і про необхідність чи відсутність необхідності повертатись на батьківщину. Є дуже багато проблем, які порушуються в цьому романі. І насправді він читається як серіал. Ви серія за серією, фрагмент за фрагментом пізнаєте життя кожної з них, кожної з цих чотирьох героїнь. Така собі багатосерійка на 400 сторінок. Отже, ми з вами говорили про суч «Укрліт», тобто сучасну українську літературу. На минулому році ми почали від середини 80-х і сьогодні дійшли до тих книжок, які з'явились нещодавно. Ми говорили про різні жанри. Ми говорили про те, що з жанрами також пов'язане різноманіття тем. А за темами ховаються різні проблеми. На наступному уроці ми поговоримо про українську поезію від середини 80-х до початку 2000-х. Я чую дзвінок, це означає, що нам пора завершувати. Дякую за урок, до нових зустрічей!